Ми рушаємо у етноресторан «Йо-Майо». Етностиль – це відображення культурних та історичних особливостей якоїсь нації. Зверніть увагу, яка доглянута територія. О, а біля входу нас зустрічають великі яйця. Ну що ж, поклоніння яйцю є у багатьох народів, але писанки – тільки слов'янська традиція. І народилася вона в Україні. Живе, не варене яйце писанка зберігалося в будинку, як оберіг, талісман. Тут є ікона, ляльки, велика скриня. Ну що ж, заходимо. Як же ж гарно. Напроти входу великий камін. Яка ж тут краса, люди добрі. І хочу вам нагадати, що за народним повір'ям писанки надавали домочадцям сил, здоров'я, достаток, давали надію молодим на щасливий шлюб. Праворуч від каміну ми бачимо мед, хріновуху, медовуху, калганівку, все фірмове. Кожен бажаючий може придбати уподобаний сувенір. Також тут є іграшки для діток, льодяники, ну а ще консервація. Дивіться, яке все гарне. Білі гриби – справжній делікатес. Сувеніри на будь-який смак. Тут навіть є прикраси з бісеру, гердан ручної роботи. Для кожної українишки найфайніший подарунок. Ну, а нам час рушати далі. Ну, це, я так розумію, танцмайданчик, наче арена. І мені дуже подобається, що весь інтер'єр виконано у дереві. Український стиль інтер'єру ґрунтується на народних традиціях. Він відтворює етнічні мотиви сільських будинків. Ну, це насамперед природні оптичні форми, використання масивних дерев'яних меблів та великої кількості елементів декору. Характерними рисами українського етнічного стилю є вишиванка, кераміка, ікони, дерев'яні вироби, різноманітні обереги тощо. Подивіться, скільки зібрано домашнього начиння. Кавомолка, старий посуд, глечики, казанки, чавунки. Навіть є самовар. Підкови, на щастя. А це от щось схоже на грибінець або грибінець для тварин, або походірка, або грибінець для розпущення овечої шерсті та виготовлення ниток. Ну, це моє припущення, можливо, ви знаєте про цей предмет більше. Я буду вам дуже вдячна, якщо в коментарях напишете ваш варіант. Так, а ось і стара праска, яка нагрівалася розпеченим вугіллям. У цьому ресторані є невеличкі окремі кабінети. І це добре, бо деякі розмови за обідом або вечерею потребують усамітнення. А тут ще є великий акваріум. І плаває саме та риба, яка чекає свого жорстокого замовника. Це вид осетрових. Носики в них як п'ятачки. Ну, чесно кажучи, мені дуже їх шкода. О, бачите, яка гарнюня. Зараз носик свій покаже нам. Ну, повертайся. Бачите. Так, наше замовлення вже на столі. Грибочки, капуста, соління, картопелька, оселедець, салат. Як це все гарно виглядає? А ще я замовила бограч. Квасоля, шматочки м'яса. Це дуже смачно і ситно. Рекомендую вам попробувати, коли ви будете тут. А це форель, яка водиться в річці. І має назву струг. Тобто це є струг, смажений з грибочками. Фірмова страва. А тепер дуже швидко знімаю вбиральню. Зверніть увагу, що тут є п'яна пляшка. Ось вона, бачите? Чийсь загублений черевик і капелюх. Всі ці старі речі навіть тут роблять дизайн неповторним, та ще й з українським гумором. Відчиняємо засув,
Ну, ось бачите, який він. Обід закінчено, і ще раз хочеться кинути оком на цю красу, щоб запам'ятати і мріяти приїхати сюди знову.